Ляшко, Радикальна партія. Наївні наші радіослухачі і телеглядачі, коли слухають оці солов'їні співи, як депутати хочуть працювати, скільки нагальних проблем, які вони не вирішили, як вони всі безсеребреніки хочуть відмовитися від відпусток, від Багам, від Канар, все заради народу. Невже ви думаєте, є такі наївні, хто повірив в вашу брехню? Да не дуріть ви людей! Немає дурних українців. Уже за 26 років вашої брехні нікому не вірять, крім Ляшка і Радикальної партії. Оце, шановні люди, всі, хто сміються, вони сміються над вами. Тому що вони привикли вас обманювати, обкрадати і сміятись. А я вам скажу правду. Для чого вони хочуть продовжити сесію? Президент Порошенко намалював гігантські плани по узурпації влади. Вони не встигають провести кодекси, які дадуть можливість монополізувати вплив на судову гілку влади. Вони не встигають провести закон про Конституційний суд, який дасть можливість президенту завести 3 суддів Конституційного суду. І вони не встигають цілий ряд інших законів прийняти для того, щоб дати можливість захопити повну владу в країні. Команда Радикальної партії єдина, хто стоїть у цьому парламенті проти узурпації, проти зловживань. У пана голови Верховної Ради є законні і конституційні інструменти у випадку необхідності скликати позачергову сесію для розгляду нагальних проблем. Шановні колеги, в мене до вас порада. Ви засиділись у цьому гнилому політичному болоті. Ідіть на свіже повітря, ідіть до людей. Тільки не на Канари, не на Багами, а до українських людей. Вони хочуть вас бачити і хочуть потриматися за ваше горло. Від опозиційного блоку...